Це ялинковий базар в Олександрівському районі Запоріжжя. Тут працює підприємець Олег Сіроштан. Каже, дерева виростив сам і привіз з Полтавщини. Ціна від 100 до 1500. Таких, що по 100 їх теж мало, і таких, що по 1500 мало також. Тобто основна ціна – це 600, 700, 800 за красиву ялинку. Приблизно були такі самі ціни. Тобто приблизно, там може плюс-мінус 50 гривень. Олег Сіроштан показує документи на свої дерева. Каже, кожна ялинка має відповідну позначку – спеціальний штамп. Ми – приватна організація, ми працюємо із штампом, тобто в нас клеймо. І на кожній ялинці стоїть наше прізвище. Тобто ми так працюємо 20 років і по законодавству не обов'язково у лісництва замовляти чіпи для себе. Софія з батьком Ігорем прийшли обирати новорічне дерево. Цьогоріч родина вирішила замінити штучну ялинку на натуральну. Каже чоловік, наявність маркування вважає важливою. Треба, щоб офіційні були, тому що ті, які вирубають, вони ж податки не платять. Ці ж податки платять, хоч якісь гроші йдуть в бюджет. Ми об'їхали півміста сьогодні, подивилися, де яке, вибір який, і все, поїхали. Всі бірки є, це хорошо. Підприємець розповідає, попри другий рік повномасштабної війни, попит на ялинки не зменшився. І родини з дітьми, і молодь, і люди вже в віці. Свят хочеться всім. Кожен рік я ялинку ставлю. Да, і прошлий рік, коли бомбили, да, і цей рік. У мене син воює. Да, так що для мене це близько. Святковий настрій повинен бути. Кожен українець повинен знати, що перемога за нами. Загалом у Запоріжжі працюють 42 ялинкових базари. Кажуть, в управлінні дозвільних та договірних процедур Департаменту муніципального управління Запорізької міської ради. Вони відкрились 10 грудня і працюватимуть до Нового року. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.